З новинами погоди на телеканалі «Місто» ознайомлю, як завжди, я, Есміра Інзик. Вітаю вас! За прогнозами метеорологів, в Україні переважатиме малохмарна погода. У західних та трохи північних та центральних областях країни пройдуть грозові дощі. Переважатиме південно-західний вітер. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 27 до 37 градусів тепла. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися просто зараз. У центрі України короткочасні дощі пройдуть у Вінниці. В інших областях опадів не передбачається. Новий день буде сонячним, трохи малохмарним. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 30 до 34 градусів тепла. Термометри у Вінниці та Кропивницькому покажуть 32-34 градуси вище нуля. У Черкасах ртутні стовпчики триматимуться позначок 30-32 тепла. По регіону переважатиме південно-західний вітер. Не зміниться метеоситуація на півдні країни. Тут скрізь триватиме сонячна зі слабкою хмарністю погода. Температура повітря загалом підвищиться і коливатиметься у межах від 33 до 37 градусів тепла. Термометри у Запоріжжі та Миколаєві зафіксують 35-37 градусів вище нуля. 33-35 тепла очікується в Одесі. У Херсоні та Сімферополі повітря прогріється до 35-37 градусів. Переважатиме південно-західний вітер. На сході країни також очікується цілком ясний, погожий день. Опадів синоптики не прогнозують. Показники на термометрах загалом коливатимуться у межах від 32 до 37 градусів тепла. Температура повітря у Дніпрі становитиме 34-36 градусів вище нуля. 35-37 буде у Донецьку. У Луганську в день від 33 до 35 тепла. У Харкові протягом дня ртутні стовпчики триматимуться позначок 32-34 градуси. Переважатиме південно-західний. Східний вітер. Мінливу погоду прогнозують синоптики західним областям України. Хмарність чергуватимуться з прояснями, також скрізь очікуються грозові дощі. Температура повітря трохи знизиться і загалом коливатимуться у межах від 24 до 29 градусів тепла. Отже, термометри у Львові, Луцьку, Ужгороді та Івано-Франківську зафіксують 24-26 градусів вище нуля. У Чернівцях та Хмельницькому очікується 27-29 тепла. У Рівному та Тернополі протягом дня має бути від 24 до 26 градусів. По регіону переважатиме південно-західний вітер. На півночі України погода обіцяє бути сонячною, малохмарною. У Житомирі можливі дощі з грозою. Показники термометрів загалом коливатимуться у межах від 27 до 32 градусів тепла. Температура повітря у Києві становитиме 30-32 градуси вище нуля. 27-29 тепла очікується у Житомирі. У Сумах та Чернігові протягом дня повітря прогріється до 30-32 градусів. Переважатиме південно-західний вітер. У Полтаві у суботу, 1 липня, за синоптичними прогнозами, протягом доби очікується сонячна малохмарна погода, також можливі грози. Температура повітря вночі становитиме 17-19 градусів вище нуля, 20-22 буде вранці. В день очікується від 30 до 32 тепла, ввечері термометри зафіксують 29-31. Переважатиме південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. У першу суботу місяця, саме 1 липня, святкуватиме Міжнародний день Дніпра – однієї з найбільш спокійних і величних річок. Саме з Дніпром пов'язана історія розвитку слов'янських народів. Від витоку до гирла ця річка несе свої води територіями відразу трьох слов'янських держав – України, Білорусі та Росії. До речі, наша річка Ворскла – ліва притока Дніпра. Тож святкувати цього дня можуть і полтавці. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».